Всім вітанечка з України, всім шлю шалений привіт з Харкова, з самого серця Харкова, з площі, яка вважається самою великою в Україні. Точно, в Європі, мабуть, також, якщо я не помиляюсь. І сьогодні я хочу всім-всім подякувати за підтримку, за довіру, адже вас у мене на каналі вже 20 тисяч. Це таке неймовірне число. Іноді мені здається, що це неможливо, але ж все-таки це реальність. І я вам всім-всім дякую, що ви разом зі мною, що ви мене підтримуєте. Всім дякую за те, що ви з перших відео, хто був зі мною, хто підтримував, підказував, як правильно. Адже моє перше відео було взагалі з перевернутою камерою знято. Ну що ж, друзі, мені прийшлось перебратися додому, тому що навіть почала вити сирена і, звичайно, говорити там не було бажання, особливо після подій, які відбулися у нас минулу суботу. Тому продовжимо тут, адже в нас сьогодні з вами позитивна тема, спогодьтеся. Ми все ж таки з вами разом уже більше 5 років. Звичайно, хтось зі мною більше, хтось менше, але я всім-всім дуже вдячна, що ви разом зі мною, що ви мене підтримуєте. Це не дуже цінно, це мотивуюче і дає заряд позитиву. Я вам дуже вдячна, адже якби не ви, навряд чи було б цей канал. Хоча б, можливо, майстер-класи для себе я знімала, бо колись я якось переписувалась з Оленкою, і Оленка каже, останнім часом я знімаю, скоріш, для себе майстер-класи, щоб не забути, що ти в'яжеш і як ти в'яжеш. Це дійсно так і є, тому що коли ти в'яжеш постійно одну і ту ж саму річ, то ти добре це пам'ятаєш, а коли проходить десь якийсь час, то, звичайно, ти вже забуваєш і не пам'ятаєш, як це все правильно робити і в'язати. На моєму каналі, звичайно, ви знайдете різноманітні майстер-класи. До минулого року, до 2022 року, аж серпня місяця, на жаль, я знімала відео російською мовою. Вони є на каналі, я їх не буду видаляти, але адже це є і я. Це моя історія. Я вважаю, це так і є. Або потрібно було залишати цей канал і розпочинати вести новий, або залишити те, що моє, щоб це було наглядним прикладом, як це не потрібно робити. Моя така думка. Одним словом, щиро всім дякую, що ви разом зі мною, що ви мене підтримуєте. І всі відео нічого не видаляла, хоч вони перевернуті, хоч вони там зняті, не дуже десь є і якісні відео, звичайно, тому що я жива людина. Щось виходить, щось не виходить. Ну, як є, то і не буду нічого приховувати ні від кого. І, знаєте, у зв'язку з тим, що у мене на каналі зібралась така цікава цифра, 20 тисяч підписників, вже на сьогоднішній день, на момент виходу цього відео, вже трішки більше, ніж 20 тисяч. Я дуже всім вдячна, ще раз кажу, мабуть, я сьогодні мільйон разів вже сказала вдячна. Я вирішила провести конкурс. Я хочу розіграти пряжу. Що це буде за пряжа, я пізніше покажу вже, коли буду обирати переможця. Вона буде мого улюбленого кольору. Тому для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, вам потрібно зробити дві умови. Тобто, першу умову, я хочу розіграти пряжу серед моїх підписників, які приєднались до мене на канал, звичайно, поставили подобайку, мене підтримують. Деяких підписників я, звичайно, вже по аватарочкам знаю, по нікам, я пам'ятаю їх. Я вам дуже вдячна, що ви приходите постійно, підтримуєте мене. Вам потрібно залишити саме цікавий коментар під цим відео. Мені буде цікаво почитати. Я десь приблизно тижня на два почекаю, тобто дам можливість прокоментувати всім, хто хоче, з моменту виходу цього відео, тобто десь тижня два, тобто на початку десь приблизно жовтня я підведу підсумки, оберу найкращий коментар, дам відповіді на всі коментарі, які будуть там, звичайно, і дам найкращий, оберу найкращий, на мою думку, коментар і подарю ту пряжу. Також
чому я не буду показувати? Тому що я сказала, що пряжа мого улюбленого кольору. Цей колір багато хто знає. Це можуть бути відтінки там, та приблизно, але це мій улюблений колір. І хто до мене на канал приходить не вперше, хто буває в моїй на сторінці в Інстаграмі, той добре може відслідкувати, який же ж мій улюблений колір. Я спочатку це не розуміла, але багато людей дійсно мене ідентифікують з цим кольором. І ще й не тільки з цим, як я вже потім дізналась. Тому для тої людини, яка напише, який мій улюблений колір, я також зроблю невеличкий розіграш. Він буде маленьким, але дуже приємним. Тобто буде два переможці обов'язково. Я відправлю, вибачте, але відправку я буду робити виключно по Україні, бо фінансово це дуже занадто дороговато для мене. Тому якщо у вас є можливість така приймати, я буду дуже вдячна. Я всім дякую, хто мене підтримує, хто пише свої коментарі і ставить вподобайки. Ось таке вийшло невеличке, коротеньке відео, де я підвела підсумки. Я вже дуже давно хотіла це зробити, але зараз такі насичені дні. Я обов'язково обіцяю, що десь приблизно днів 10 я ще буду в такому тонусі. Я маю надію, що 10. Можливо, звичайно, менше, можливо, більше. Не можу точно знати. Але як все скінчиться, я обов'язково розповім, про що йде мова, бо хочеться трішки потримати таємничку. І, звичайно, повернуся до активного в'язанчика. Всім дякую, що ви зі мною. І до наступних зустрічей у наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані і вперше зазирнули сюди. Напишіть про себе коментар, мені буде дуже цікаво. І я обіцяю, тут буде дуже багато цікавого. І реального життя, бо в мене тільки дві руки, і я не влаштовую для себе марафони по в'язанню, щоб більше ще зв'язати. Я в'яжу у своє задоволення. Сьогодні в мене вийшло багато зв'язати, круто. А вчора в мене вийшло 0 петель. Вчора я відв'язала 0 петель. Сьогодні на вечір теж саме 0 петель. Нема мене на це зараз часу. Що зробиш? Я просто кажу, гей. До наступних зустрічей, любі мої. Бережіть себе і не нехтуйте тривогами. Бо для нас, харків'ян, тривоги – це окрема тема розмови.